Потрібні слюсарі і швачки, а ще психологи і фахівці з інформаційної безпеки. У прифронтовому Харкові ринок праці з початком Великої війни геть змінився. З міста виїхали підприємці, приватні школи, салони краси. Працює хіба що необхідна сфера послуг і дрібна харчова промисловість. Та роботу за бажання знайти можна. Що пропонують? Подивіться у сюжеті Світлани Шекери. У холі станції метро зібралися ті, хто шукає і пропонує роботу. Серед найбільш затребуваних професій – слюсарі, водії тролейбусів, провізори і швачки. Ми набираємо швачок, ми набираємо помічників ткачів, виробництва поліпропіленової тканини та пошив бігбегів. Це ми закупаємо нове обладнання, ринкова зарплатня. У військових реаліях на ринку праці з'явилися абсолютно нові пропозиції. Приміром, шукають і демінерів. Ми навчаємо. Навчання триває 25 днів. За навчання ми платимо. Тобто, якщо людина не має ніяких фізичних вад щодо роботи, я маю на увазі це здебільшого зір, слух і суглоби, оскільки це кропітка робота на колінах в будь-яких погодних умовах. У простого демінера 33 тисячі. Тобто, є можливість кар'єрного зростання. Серед тих, хто шукає роботу, чимало переселенців. З Куп'янська. Яку маєте професію? Інженер безпеки дорожнього руху. Ну, тут так нічого. Ну, що ж, набрала. А що, наприклад, набрали? На пошту, що тут ще? На двірника. Ну, а що, гроші не пахнуть. Прийшли і ті, хто хоче змінити роботу. Надоело таксі, хочу щось таке. Я вообще, у мене два вищих образування. Студенти шукають підробіток. Фірма здоров'я. Це, скоріш, для друзів. Знайомих не просто є. Може комусь знадобиться. Немало і тих, хто шукає вакансії робітничих професій, зокрема на будівництві. Будівник. Будівниками, так? Да, звісно. І саме на такі робітничі спеціальності нині великий попит, розповідає очільник центру зайнятості. І таких рук не вистачає. Великий попит, якщо візьмемо Харків, сантехніки, токарі, слюсарі, фрезерувальники. Брак робітничих спеціальностей спостерігається через те, що багато підприємств в Харкові працює. При цьому багато хлопців пішли на війну захищати Україну. А от, приміром, така спеціальність, як економіст, нині взагалі не затребувана. Сьогодні є потреба, там, якщо казати про вищу освіту, інформаційна безпека, інформаційні технології, кібербезпека, психологія, фармацевт, медицина. Тож центри зайнятості пропонують навчання. При цьому і під час навчання людям платитимуть заробітну плату. Про це потурбується держава. А от для приватного бізнесу в Харкові не найкращі часи, кажуть в асоціації приватних роботодавців. Нині багато хто знову закривається і планує виїжджати. Це пов'язано з проблемами, по-перше, безпеки, це зрозуміло, відсутності доступних коштів для відновлення, відбудови зруйнованого, закупівлі пошкодженого. Це накладає на підприємців додаткові витрати для забезпечення безпеки і покриття великих логістичних витрат. Нині в Харкові шукають роботу більше 11 тисяч людей. У відкритому доступі зараз 2 тисячі вакансій. Та тенденція, кажуть у службі зайнятості, позитивна. Щомісяця кількість робочих місць потроху та зростає. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.